Дорогу подужує той, хто йде. Споконвіку, усвідомивши цю нехитру істину, людство перебуває в нескінченому і безперервному русі – русі вперед. Так було завжди і так буде надалі, доти, доки на землі народжуються люди, готові першими пройти невторованим шляхом. На початку 50-х минулого сторіччя в різних куточках земної кулі відбулися події, які на перший погляд не тільки не мали нічого спільного, а й були малопримітні. Радіостанція в Клівленді, що нічим не виділялась серед сотень на неї схожих в Америці, розширює штат своїх працівників. У редакцію класичної музики взяли на роботу Алана Фріда. За тисячі кілометрів на іншому кінці світу, в Москві, згідно з ленінським принципом колективного керівництва, скликано партійний пленум, що мало вирізнявся з-поміж десятки інших, регулярно скликуваних у країнах Східної Європи. Більшістю голосів Микиту Хрущова обрали за першого секретаря ЦК КПРС. Як з'ясується згодом, ці призначення не тільки змінять життя мільйонів людей на різних континентах, а й наперед визначать долю самих організаторів змін, що відбулися. Діяльній і непосидючій натурі Алана Фріда робота ведучим програми класичної музики незабаром набридла. Рутинна праця аж ніяк не відповідала його вибуховому темпераментові. Хотілося проявити себе в сьогоденні, а найголовніше – комерційно успішній справі. Шанс реалізувати свої амбіції йому незабаром нагодився. Умовивши директора радіостанції змінити формат програми, Алан усупереч усім чинним музичним канонам наповнює ефір новими, досі нечуваними ритмами. «Умикайте світло, совуйте меблі, надягайте взуття!» – захлиналися від натуги радіоприймачі. Зараз танцюватимемо. Саме так із легкої руки Алана Фріда назвали божевілля, яке незабаром стане повальним. Безпрецедентний для консервативного американського радіо того часу почин не коштував Алонові роботи. Ба більше, приніс славу. Вигадливий сплав музичних стилів, що сягнув корінням глибинної суті афроамериканців, зненацька стає запотребований настільки, що вже не тільки кольорова людність, а й весь Клівленд танцює під нові ритми. То есть вот этот драйв какой-то, он сразу заставил людей понять, что это, ну, это классно, да, то есть это здорово, да, то есть это как бы поднимает настроение, это дает ощущение, что ты вот как бы живешь, то есть это рок-н-ролл. Не всі прошарки американського суспільства поділяють захоплене ставлення до нової музики. Подеколи крізь віртуозні пасажі музикантів чути і гнівні вигуки тат і мам, що вимагають зупинити неподобство. Але й цього разу одвічний конфлікт поколінь не приносить перемоги літнього віку над молодістю. Армія вболівальників рок-н-ролу і далі розширює свої лави. Крім того, в модного стилю з'являються неофіти й серед білих музикантів. Для стражденної на расові пережитки Америки подія надзвичайна. До середини 50-х прізвища Фрід і рок-н-рол стають синонімами.
Його шоу гримить уже не в провінції, а на провідному радіоканалі світової столиці розваг Нью-Йорка і б'є всі рекорди популярності. Алан стає хрещеним батьком рок-н-ролу і незабаром уже пожинає плоди своєї заповзятливості. Телевізійні канали і кіностудії борються за право запросити його зніматися. Грамзапис Америки переживає неймовірне піднесення, наживаючись на мільйонах копій рок-н-рольних платівок. Його ім'я на грамофонному дискові або рекламному щиті концертної програми – своєрідний знак якості, що гарантує щонайбільше задоволень для вимогливих музичних гурманів. Якщо ти становишся популярним в Штатах, навіть не в Штатах, а в Нью-Йорку, то ти автоматично становишся популярним во всьому світі. Після беззастережної капітуляції Нового світу експансія рок-н-ролу триває й на інших континентах. Інакше і бути не могло. Оскільки новий музичний стиль, як той, що ролов із сопілочкою, вів слухача в країну радощів і веселощів. Не встояла перед спокусою випробувати стан ейфорії і молодь Радянського Союзу. Я думаю, відчет треба вести від фестивалю молодежі і студентів в Москві в 57-му році, коли з'явилися у нас диски з Елвісом Преслі і прочими знаменитими виконавцями. І молодежі понравилось. Зараз почнеться траурний мітинг. Ще не встигли висохнути сльози, не перестало щеміти в серцях радянських громадян після прощання з улюбленим вождем і вчителем, а провидіння вже підготувало новий струс для багатостраждального народу. Громом серед безхмарного неба звучить доповідь Микити Сергійовича Хрущова на 20-му з'їзді партії. Ніхто з тертих кремлівських інтриганів не міг повірити в те, що простий хлопець із Донбасу, що доріс до керівника величезної країни, наважиться на такі відчайдушно сміливі зізнання, що відкриють мільйонам співвітчизників очі на криваві будні сталінської інквізиції. Прекрасно розуміючи, що зовні могутня імперія на грані глобальної кризи, Микита Сергійович не обмежується критикою культу особистості. Із властивою йому енергією, що називається «засукавивши рукава», він починає наводити лад у країні. Від змін, що відбуваються, у кремлівських бонз голова починає йти обертом. Хто з них ще недавно міг припустити, що з в'язниць і заслання повернуться сотні тисяч репресованих? На гастролі в Радянський Союз приїдуть зірки закордонних естради і кіна, а в Москві відбудуться покази закордонної моди. Довгоочікувана відлига у відносинах держави і народу породжує нечуваний ентузіазм трудящих у всіх царинах народного господарства. В космос запущена перша міжконтинентальна ракета, виведено на орбіту перший штучний супутник Землі, підкорено Південний полюс. Ще не накопичено критичної маси помилок і сповнений життєвих сил Микита Сергійович веде велику країну до великих звершень. Символом незворотності процесів, що перебігають у Радянському Союзі, стає 6-й Всесвітній фестиваль молоді і студентів у Москві. На головний форум молоді планети з'їхалися 34 тисячі осіб із 131 країни. Такого вавилонського розгардіяшу радянська столиця ще ніколи не бачила. І так, добрий вечір, дорогі друзі. У вас сьогодні в гостях рок-н-рольні волки, рок-н-волс. Мы для вас исполним знаменитые хиты таких звезд, как Элвис Пресли, Джерри Ли Льюис, Чак Берри. Приблизно так міг починатися виступ послів рок-н-ролу на одному з концертних майданчиків фестивалю. І якщо при оголошенні незнайомих імен заморських виконавців публіка зберігала спокій, то з першими ж акордами дивовижних електрогітар зал одержував такий наймогутніший заряд енергії, що мимоволі починав вібрувати в такт.
І нехай надлишок емоцій ще не прийнято виражати за допомогою танцю, зате аплодувати можна неспинно. Искренность. Непохожесть на то, что есть, непохожесть на то, что было, да? Колоссальный драйв и новость, да? Вот она новая. Усе пізнають порівнюючи. Шкода тільки, не завжди ці порівняння на нашу користь. Всесвітній з'їзд молоді 1957 року наочно продемонстрував усім, наскільки сильно країна переможного соціалізму відстає в культурному житті. Навіть стиляги, що перші відділилися від сірого авторитарного світу по фестивальним міркам, масковані провінціали, зграйка дивоглядних папух і мавп. А про інженерів людських душ у літературі, музиці, кіні, котрі навіть не намагалися йти проти течії офіційних доктрин, годі й казати. Так будемо битися за них і само собою за цю життя до самого нашого смертного часу. На щастя, такі відозви в СРСР поступово втрачають свого адресата. Патетика офіційного мистецтва у вдумливих громадян уже не знаходить душевного відгуму, а викликає лише стійку оскому. Певне тому, а геть не через міфічні симпатії до пригніченого народу, життєствердні американські мелодії з подиву гідною швидкістю завойовують радянську столицю. Ще вчора рок-н-рол був порожнім звуком, сьогодні його вже виконують в середмісті Москви. Это просто как бы новый такой, новый ветер, да, вот как бы раз, человек, и люди поняли, что, ребята, а ведь кроме нашей музыки есть же еще вот такая вот музыка, да, классная какая. Уперше за багато років ізоляції, за залізну завісу, що злегка відхилилася під час фестивалю, на шосту частину патріархально-цілісного комуністичного світу дмухнули вітри змін. Тріщать багаторічні підвалини, ламаються накинуті стереотипи. Неформальне спілкування з представниками волелюбного західного світу приводить до перегляду в країні робітників і селян поглядів на мистецтво, моду, поводження, стиль життя. Більше ніколи образ радянського хлопця і дівчини не кроїтимуть із типових сталінських лекал. Після фестивального виру молодь мріє надягти джинси і кеди, навчитися грати в бадмінтон, придбати грамофонні платівки з виконавцями рок-н-ролу. Я би сказав, навіть не стільки з музики починала, скільки з другого. Є таке, ви всі знаєте, поняття, раніше воно було дуже популярне, дуже таке назидательне – фарцовщик. Тобто чоловік, який перепродає пластинки, які отримує із-за рубежа, насильні речі, джинси Levi Strauss, які в нашому магазині не продавались. Перші ринкові паростки, закладені на з'їзді молоді світу, зненацька дають рясні сходи. У великих містах Союзу складається революційна ситуація. З одного боку сформовано ажіотажний попит на атрибути модного, гарного життя, з іншого – відсутні механізми його задоволення. Видалося б, патове становище приводить до несподіваних наслідків. У лексиконі російської мови з'являються нові терміни, а в країні – нові герої – бітник і фарцівник. З'ясовується, їм не обійтися одне без одного. Всі разом вони складають нову спільноту радянських людей, що докорінно відрізняються від своїх попередників значно більше, ніж день може відрізнятися від ночі. Нова генерація категорично не згідна ходити в недоносках і гаяти гулящий час на читання апологетів марксизму-ленінізму, гнутися за спасибі і вірити у щасливе комуністичне завтра. Названа «Золотою», молодь воліє жити сьогоденням, і то винятково весело під звуки запальних танцювальних мелодій. Вона приходить, слышь, Маня, я там була на вечеринку, одного там. Такая музыка была классная. Говорю, как, ой, классно, так поют на иностранном языке. Ой, ты что, там такие песни, там прелесть просто, да, там. Вот. Потом как-то, и вот оно вот так пошло. Время-то шло вперед, время-то не остановишь. На зміну багатим на події 50-м приходять не менш насичені ними 60-ті.
В Америці верхівку влади починає дратувати перманентна популярність рок-н-ролу. Дехто з представників Сенату, очевидно, в пориві ревнощів до щораз більшого впливу музикантів на молодіжне середовище, відкрито заявляє, що рок-н-рол став значно небезпечнішим за комунізм. Таке висловлювання в самий розпал холодної війни звучить як вирок, як заклик до дії. В Україні розгортається безпрецедентне полювання на відьом. Провокують безлади на концертах із наступним нагнітанням істерії в пресі. Мовляв, під згубним впливом африканських ритмів молодь втрачає людський вигляд, стає агресивною і некерованою. Фабрикують кримінальну справу проти натхненника рок-н-ролу Алана Фріда. За загадкових обставин гинуть нещодавні фаворити чартів Баді Голі та Едді Кокран. Змушені зійти зі сцени гедлайнери руху Елвіс Преслі, Чак Беррі, Литл Річард, Джеррі Лі Льюіс. Ще недавно форпост світової контркультури виявляється на межі ліквідації. Американському пануванню в музиці настає край. Початок новій музичній добі покладено в Ліверпулі. У жовтні 1962-го на студії звукозапису «Парлофон» виходить перший сингл «Love Me Do», на той час ще мало відомого гурту «Beatles». Надалі ця подія додасть дещо змарнілому жанрові нового, могутнішого імпульсу розвитку. Від початку 60-х років доля відвертається від Микити Хрущова. Неначе під гнітом злих чар його новий соціалізм буксує на всіх напрямах. Замовкають фанфари, гаснуть софіти, рідшають аплодисменти. Далі більше. Уперше від часів воєнного лихоліття країна знову переживає продовольчу кризу. Саме життя формує сприятливе тло для кремлівських майстрів підкилимної боротьби, що стомилися від нескінчених ескапад першого секретаря нишком ударити в спину. У жовтні 1964-го Микита Сергійович Хрущов мусить підписати заяву про відставку з усіх обіймованих посад. Дещо раніше скинутий лідер підписав ще одну.